блаженство и таинство. Да, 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 я дуже скучив. Перше, це є, безумовно, визнання Галатською церквою нашої церкви. Це є дуже наполегливі молитви наших вірних, наполегливі ваші молитви, коли Господь почув вас, наполегливі молитви Його Всесвятісті, Вселенського Патріарха, Синоду. Церква, наскільки мені відомо, отримала відповідного листа з боку Галатської церкви. Є вже і запрошення на спільні служби Божі. І я висловлюю тверде переконання, що це перший крок, ця дорога буде продовжена. І дуже важливо, що і наша команда, і всі вірні, вони звертаються в тому числі і до діаспори, в тому числі і до прихожан церков в відповідних державах, для того, щоб питання продовження визнання нашої церкви було обов'язково високо на порядку денному. Але це справжнє, дуже велике свято. Друга позиція. Я вітаю вас з блискучим візитом до Сполучених Штатів Америки. Дуже важливо, що це було не тільки релігійні зв'язки, громадські зв'язки. Дуже позитивні відгуки були від вашої зустрічі з добрим другом України, моїм добрим другом, державним екстрем Помпео. Третє, дозвольте мені привітати з високою нагородою, яку ви отримали в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що українці мають знати, що предстоятель нашої церкви, його труди, його молитви, так само, як і синоду, і всієї церкви були дуже високо оцінені нашими американськими партнерами. І в подальшому я твердо переконаний, що нашу спільну роботу по розбудові церкви, бо роботи тільки прибавляються, і, на жаль, протидія, яку демонструє російський агресор, для нього це надзвичайно чомусь важливо боротися з нашою церквою. Але ми точно знаємо, за що ми молимося. Ми молимося за Україну, ми точно знаємо, що створення єдиної помісної єпископальної православної церкви є державотворчим процесом. І я хотів привітати і подякувати вас за ту величезну роботу, яку ви робите. І якраз під час вручення цієї такої поважної нагороди з боку архонтів Вселенського патріархату в Америці, ордену Святого Андрія Первозванного, саме в той день вперше відбулося поминання мене як предстоятеля під час богослужіння, яке звершував його Всесвятість Патріарх Варфоломій в Фесалоніках на канонічній території Галатської церкви за участі предстоятеля блаженнішого архієпископа Іеронима. Тому це все якраз так переплилося практично в одному дні. І визнання Галатської церкви, і вручення цієї справді такої поважної нагороди не мені особисто, як предстоятелю, а загалом нашому українському народові, і не тільки народу України, але й тим, хто прагнув ці три століття мати свою незалежну українську помісну православну церкву. А також відбувся мій візит до Сполучених Штатів Америки, де ми ще раз пересвідчилися в тому, що ми маємо справді стратегічного партнера, який підтримує волевиявлення українського народу. І мені було засвідчено як предстоятелю, що Америка і надалі буде підтримувати справжнє волевиявлення кожного українця, який бажає відвідувати ту церкву, яку він вважає своєю рідною. І тому це добре, що ми маємо таку підтримку з боку наших зовнішніх партнерів. Тому я вірю, що надалі поступово, крок за кроком, і інші церкви долучаться до цього процесу, і ми з часом станемо однією з визнаних всіма помісними православними церквами, церквою, справжньою церквою українського народу.